Потрапити на продовольчий ринок у центрі міста відсьогодні можна за новими санітарними правилами, пояснює Василь, який працює охоронцем на ринку. Додає, обов'язковою мовою залишається наявність масків у всіх, хто заходить на закупи, та дезінфектори для рук при вході на ринок. Зранку отримав інформацію, що ці апарати вимірюють температуру, відміняють. Наскільки, ніхто не знає. Трошки робота полегшилася? Ну, трошки легше. Є різні люди. Хто слухається, хто не слухається, хто в маски, хто без маски. Наша робота – предупредити, щоб одягали маски. Валентина проживає в селі Лісовій Гринівці. Жінка зазвичай купує собі необхідні продукти на тиждень, тому й відвідує ринок раз, зрідка двічі на 7-10 днів. Каже, чекала відкриття ринку. Сьогодні здивована, що покупцям не вимірюють температуру тіла. Це вже щастя, це вже побіда, розумієте? Получила пенсію на ринок і затоварююся. А коли ринок не працював? Це було тяжко, це було дуже тяжко. Повірте, що це було дуже, особливо для старих людей, це було дуже важко, дуже. Продавчиня Галина розповідає, останнім часом побільшало покупців, адже запустили приміське сполучення. Приїздять люди з сіл та районів. Про послаблення санітарних вимог на продовольчому ринку продавчиня знає. Дотримуємося все одно дистанції. І в рукавичках, і в масках. Треба дотримуватись. Хочемо, щоб було вже послаблення, бо ми вже всі люди пристали вже. То хочемо, щоб було все добре, щоб здорові були. Директорка центрального продуктового ринку Наталя Ямборко каже, у роботі дотримуються постанови МОЗ України номер 34 від 6 червня 2020 року, згідно якої, окрім відміни термоскринінгу для покупців, відмінили захисні екрани та дистанцію між продавцями у 3 метри. Залишилося наступне. І покупці, і продавці в масочках обов'язково. Дезінфекція поверхонь кожних 3 години, контактних поверхонь кожних 3 години відбувається. У нас кругом на видних місцях, на входах, в павільйони, на входах на ринки розміщена інформація, як правильно себе поводити, щоб берегтися від захворювання. У нас транслюється оголошення через кожних 15 хвилин з метою запобігання хвороби. Помити та обробити антисептиком руки можна в туалетах ринку безкоштовно, пояснює Наталя Ямборко. Додає, дотримання санітарних вимог контролюють. Наш колектив контролерів та адміністраторів спільно з лікарями Держпродспоживслужби, які працюють на території ринку, постійно проводять роз'яснювальну роботу, навіть під підпис, щоб люди розуміли, як працювати і як обслуговувати людей в період карантину. За порушення протиепідемічного режиму передбачений штраф, каже начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. За порушення протиепідемічного режиму на будь-якому об'єкті відповідальність за саме абсолютно. Це виписано зміни до адміністративного кодексу, встановлено відповідальність і штраф за порушення протиепідемічного режиму. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.